межі закриття опинився Смілянський міський морг, адже Черкаська судово-медична експертиза ще у вересні подала до Смілянської міської лікарні документи для пролонгації договору оренди. Та до цього часу цьому питанню не була приділена належна увага. Морг – це стратегічний об'єкт у місті, наголосив перший заступник міського голови Сміли Олександр Лисенко. Тож потрібно знайти правильний розумний шлях виходу із цієї ситуації. На сьогоднішній день ситуація заключається в слідуючому, що підстав для проплати за комунальні послуги, ну, тобто тепловодопостачання, орієнтовна сума десь порядка 5 тисяч. Черкаська судмедекспертиза вона не зможе проплатити по одній простій причині, тому що в них фінансові зобов'язання на сьогоднішній день закінчилися в зв'язку з закінченням цього договору. Загальна сума втрат, ну, будемо казати, складає там 10 тисяч. Ну, винувата міська лікарня, тому що своєчасно не зреагувала. Хто винуватий, це будемо розбиратися потім. Ситуація заключається в слідуючому. З нового року вони повинні, судово-медична експертиза, вони повинні, значить, участвувати в цьому аукціоні для того, щоб вони виграли його. Я розумію, що претендентів там багато не буде. Але ж класика в тому жанру, що їм треба буде платити орендну плату, крім комунальних платежів, це 3 тисячі гривень місяць орендної плати. Вони говорять, ми як бюджетна установа, ми не зможемо таку суму оплачувати. Просто-напросто, в нас не буде іншого виходу, як просто-напросто закривати Смілянський морг і всіх небіжчиків возити на Черкаси. Ми не можемо до такого прийти, і тому пропозиція така. І що характерно, що є перелік хто пільгові категорії, ну, як не странно, в нашому законодавстві морги не попадають під пільгову категорію. Тож, наразі керівництво міста в екстреному порядку розробляється декілька варіантів вирішення цієї проблеми. Я спілкувався, це тільки що виходив, дзвонив мені головний бухгалтер, я кажу, ну давайте ми приймемо якесь соломонове рішення, як це можна, як по других містах. Каже, другі міста просто-напросто приймали рішення сесії міської ради, і просто на своїм рішенні вони звільняли, його, вірніше, не звільняли, а й оскільки вони являються також бюджетною установою, за гривну в рік, щоб вони орендували, оце все ми. Ми комунальні платежі будемо платити, справно будемо платити, але звільніть нас від сплати, 3 тисячі ми не потягнемо. Це, каже, є на рівні вже керівництва, якщо ні, значить ми морг Смілянське закриваємо. З нового року люди всі їдуть на Черкаси. Для нас, будемо казати, ціна питання 36 тисяч в рік – це не ціна питання. Ми повинні просто прийняти це рішення, звільнити їх, вірніше не звільнити, а просто установимо орендну плату для бюджетної установи гривна в рік. А комунальні вони все платять. Черкаська судово-медична експертиза налаштована категорично. Якщо не встановлять символічну орендну плату, морг у Смілі закриють. Депутати твердять, розуміють, що якщо цю інстанцію ліквідують, то назад її вже ніхто не поверне. Тож пообіцяли, що на бюджетній комісії це питання буде опрацьоване. Відповідно, буде надана рекомендація депутатському корпусу на сесійному засіданні прийняти рішення про встановлення орендної плати для моргу у розмірі 1 гривня.